Школярка Ельвіра Сафарова прийшла на акцію разом зі своїми однокласниками. Жертвою булінгу дівчина не була, проте має знайомого, над яким знущались у школі. У мене був друг, над ним трошки так прикалувалися, ну, коли вмішалась весь клас, то всі припинили це. Це не круто і не потрібно. А ви взагалі знаєте, що означає слово булінг? Так. А що саме? Сьогодні ми сказала. Що за кого? Яке питання? Булінг. Це насильство. Не можна розповідати. Це іншими людьми. Це коли роблять так. Так, це коли б'ють, обіжають, оскорбляють людей. Олег Веремчук прийшов на акцію, бо пригадує, як цькували його однокласників. Да, на жаль, були як знайомі, які дуже постраждали. Аж були змушені були переїхати в іншу школу. Деякі підтримувалися, що це погано, а деякі як наоборот навіть цькували, бо кажуть, що вони вищі, як згадали на їх. Ну, це мікаться неправильно, що діти як страдають через це. На акцію запрошували школярів та учнів закладів професійно-технічної освіти, розповідає організаторка Леся Романюк. Каже, ідея одягати рожевий одяг на підтримку жертв булінгу започаткувалась у Канаді. Одного канадського хлопчика, який прийшов до школи в рожевій сорочці, його за це зацькували. Але друзі захотіли підтримати хлопчика, і тому наступного дня вони усі прийшли у рожевому одязі. Нам ця ідея дуже сподобалась, тому що ми вбачаємо нагальну і гостру проблему в тому, щоб піднімати питання булінгу у Хмельницькому та у області. Леся Романюк уточнює, акція «День рожевої сорочки» розрахована на молодь. Проте проблема цькування вчителів актуальна і для нашої області. Про таку ж проблему розповідає вчителька Наталія Готко. Діти багато проявляють свою невихованість, вони можуть нахамити, вони можуть вживати нецензурну лексику. І батьки, відповідно, теж. Вчитель зараз, я не знаю, прямо немає того авторитету, який мав раніше. Школярі та студенти пройдуться центральними вулицями міста Хмельницького, розпочинаючи від площі Майдан Незалежності та закінчуючи центральною площею біля кінотеатру імені Тараса Григоровича Шевченка. Час руху колони у центрі міста частково обмежили рух транспорту, каже командир 3-ї роти управління патрульної поліції в Хмельницькій області Олександр Онищук. Згідно завчасно поданого звернення від організаторів, близько 500 осіб. А чи будете ви фіксувати у разі чого якісь правопорушення? Якщо такі будуть, звичайно, будемо реагувати відповідно до своєї компетенції та приймати міри. Подібні акції не можуть змінити проблему насильства у навчальних закладах, каже Леся Романюк. Проте уточнює, такі заходи привертають увагу. Сьогодні дуже багато навчальних закладів, які, наприклад, вони не змогли долучитися, але вони у своїх навчальних закладах вони проводять досить такі потужні і флешмоби, і навчання такі, і уроки, різні такі подібні лекції. Знаєте, я думаю, що головне це кожна людина, яка побувала на цій акції, яка тримала цей прапорець, цю кульку і кричала, що я проти булінгу, я не думаю, що така людина, вона зможе просто стояти і дивитися, як цькують її однокласника. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, Андрій Гуманний. Новини Поділля. Центр.